Уполномоченный по правам человека Верховной Рады Украины Валерия Лутковская в следующем году сможет снова посетить осужденных украинских граждан, содержащихся в исправительных колониях оккупированного Симферополя. Об этом сообщила российский омбудсмен Татьяна Москалькова в интервью «Интерфакс». Вчера Лутковская посетила фигурантов так называемого дела 26 февраля, зампредседателя Меджлиса Ахтема Чийгоза Мустафу Дегарменджи и Али Асанова. Она отметила, что за весь день их не кормили, а в СИЗО содержат в ужасных условиях. В Ахтема Чийгоза умови трохи кращі, а в інших тримаються в одній камері із особами хворими на туберкульоз. Одного з них тримають в 14-місній камері. Спілкування відбувалось не на конфіденційній основі. Це фіксувалось на відео адміністрації. І Ахтем Чийгоз, і Алі Асанов, і Мустафа Дегарменджи, з ким вдалося вчора уповноваженому зустрітися. За справою так званої Хізбут Тахрір, то там нам більш категорично відмовили і сказали, що до учасників за цією справою навіть поки не розглядається питання надання нам можливості зустрітися з ним. Україна боролася за них і буде продовжувати боротися аж до моменту їх повного звільнення з-під варти і відновлення порушених прав.